тиждень самітів. Чого чекати Україні від нової брюссельської зустрічі? Помста флешмобом. Як українці ввалили рейтинг FIFA у Фейсбуці? Потрясіння у британському уряді. Чому питання Брекзиту призвело до гучних відставок? Про все це у найближчі півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. 23 прицільні обстріли здійснили окупанти на 10-й день перемир'я. Били з бронетехніки, великокаліберних кулеметів, гранатометів, різних типів і іншого піхотного озброєння. Поранено українського військового. Неодноразово під вогонь бойовиків потрапляли оборонці Світлодарська, Авдіївки, Лебединського і Новотроїцького. Найбільше атак на Маріупольському напрямку. Там захисники Водяного найманці атакували 7 разів. Не припинялися ворожі провокації сьогодні. Більшість атак знову ж таки в Приазов'ї. Продовжить Ігор Левинок. Стрілкотня робота постійна. Селище Водяне під Маріуполем. Пересуватися тут слід швидким кроком. Що ближче до позицій, то хутчіше. Повітря застигло. На вулиці ані вітерцю. Ідеальна погода для роботи снайпера. Ну є, да, поодинокі. Утром було. Днями від кулі ворожого стрільця загинув 22-річний морський піхотинець. Ворог не хоче миру. У бік наших морпіхів майже щодня летять міни 120-го калібру. Сьогодні зранку був мінометний обстріл. На днях, як ви вже, може, бачили, був обстріл у нас радіокерованими ракетами, турами. Було 4 приходи. Після них мінометний вогонь вівся. І кожен вечір, кожну ніч. На одну з віддалених позицій нас супроводжує молодий боєць. Сергієві 19. Хлопець з Тернопільщини. Уже рік як воює. Записався до морської піхоти. Щойно досяг повноліття. Батько зразу не повірив. Сказав, що правильно зробив. Так з улипкою. Мама заплакала. Нині про свій вибір парубок не жалкує. За час служби накачав м'язи, навчився прийомів рукопашного бою. На позиції хлопці облаштували підземний спортзал зі штангою і тренажерами. Можна тренуватись навіть під час ворожих обстрілів. Сергій спортзал відвідує двічі на день. Зізнається, для кого тримає себе у формі. Удома на парубка чекає його дівчина. Розама, я тебе кохаю. І скоро приїду. На поверхні задушлива спека. Повітря нагрілося до плюс 45, а у спортзалі прохолодна. Гарна нагода потренуватися. Поїхали. Отлично. Отлично. А от на тому боці спорт шанують не дуже. Майже щовечора морпіхи чують, як бойовики пиячать. А надто, коли отримують зарплату. Наші хлопці вже знають, коли то відбувається. Раніше приблизно десь в таких 19-20-х вроді числах було. Було чути, як вони там веселяться. І що? Ну і починаю там салюти з трейсерів пускати. Морпіхи кажуть, такого супротивника можна легко здолати. Та наразі перемир'я. Стріляти їм заборонено. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Олег Сенцов виснажений, але продовжує голодування. Про своє побачення з незаконно засудженим в Росії українським режисером написала у Фейсбук його сестра Наталя Каплан. Вона зустрічалася з Олегом 5 липня. Нових фото і відео бранця немає, повідомила Наталя. В колонії заборонене будь-яке знімання. Також вона розповіла, що Олег просив не приїжджати до нього, а боротися за звільнення інших політв'язнів. Олег Сенцов голодує вже 58-й день. За ще одним політв'язним Кремля Романом Сущенком у СІЗО вдалося зустрітися українському консулу. Про це повідомила дочка незаконно засудженого в Росії журналіста. За її словами, попри 2 роки у слідчому ізоляторі, батько почувається нормально і подав документи на дозвіл телефонувати рідним. Вже за 2 дні, 12 липня, Роман Сущенко має зустрітися зі своїм захисником Марком Фейгіним. Нагадаю, 2 роки тому Росія звинуватила українського журналіста у шпигунстві. У червні цього року суд Росфедерації засудив його до 12 років колонії суворого режиму. Вирок оскаржують. У Дніпрі в ці хвилини триває мітинг «Свободу полоненим». Зі світлинами безвісти зниклих та бранців бойовиків вийшли їхні рідні, друзі, знайомі, військові. Лише за офіційними даними, досі в заручниках бойовиків на окупованих територіях лишаються 113 людей.
500 військових і цивільних вважаються зниклими безвісти. Батьки руками не знають, де їхні сини, чи живі вони взагалі. Численні звернення до різних органів влади безрезультатні. Тож люди вкотре влаштовують всеукраїнську акцію, сподіваючись достукатися до чиновників. Уже 1711 днів сьогодні, як вони в плену, і ми не знаємо ніякої о них ні звістя, ні весточки, де вони знаходяться і як. Це 40-й батальйон територіальної оборони міста Кривого Рога Дніпропетровської області. Їх попало туди 12 чоловік з нашого батальйону. 6 чоловік освободили, а 6 до сих пор не освобождені. В Одесі тривають міжнародні навчання «Сібриз». Сьогодні військові 19 країн перейшли до практичних завдань. Свої навички демонстрували підрозділи водолазів, а українські прикордонники відпрацьовували доволі складний прийом – безпарашутне десантування у воду. Дайвери стрибали з гелікоптера 7-метрової висоти на швидкості 30 км за годину. За легендою, після такого десантування група мала дістатися під водою об'єкта умовного противника – і в режимі тиші нейтралізувати його охоронців. З цим завданням наші прикордонники успішно впорались. Навчання «Сібриз» триватимуть 2 тижні на морі, у повітрі та на суші, на Одещині та Миколаївщині. Управління всіма операціями вперше в історії цих маневрів буде здійснюватися віддалено з борту американського корабля «Маунт Уітні». Корисно для наших військовослужбовців тим, що дає можливість відпрацювати безпосередні дії, можливість перевірити моральний стан військовослужбовців, персоналу, відділів і готовність їх до екстремальних дій. Україна та Грузія – найближчі партнери НАТО, з якими ми разом будемо протистояти викликам. Так заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг напередодні відкриття саміту у Брюсселі. Завтра там зустрічаються лідери країн-членів, щоб обговорити план дій на наступний рік. Запросили на саміт українського президента. Чим важлива ця зустріч, зокрема для України, розкаже Олена Абрамович. Штаб-квартира НАТО розташована на околицях Брюсселя. Проте через саміт перекриті і центральні квартали та головний місцевий парк. Саме тут, під Тріумфальною аркою, лідери країн Альянсу завтра робитимуть спільне фото. А сьогодні ввечері вечерятимуть всі разом зі своїми дружинами та чоловіками. Для брюссельської поліції це чимале випробування. Адже сьогодні не лише прилітає Дональд Трамп, а й матч Бельгія проти Франції. Тож стежити треба і за фан-зонами. Утім, найбільше хвилювання у столиці ЄС таки через американського президента. В еру Дональда Трампа саміти НАТО перестали бути ритуальними зустрічами з декларуванням міцності військового альянсу. Боку американського президента помітний доволі агресивний тиск на союзників, аби ті витрачали більше на оборону, особливо Німеччина. І останнім часом він ще й почав прив'язувати це до торгівельного конфлікту, який триває між США та ЄС. Союзники стали збільшувати витрати на оборону, особливо на тлі російської воєнної агресії проти України. План наростити видатки до 2% від ВВП практично виконали уже 5-7 країн НАТО. Проте такі темпи американського президента не влаштовують. Про що він попередив перед вилітом на саміт? Німеччина платить до НАТО 1% від ВВП, тоді як ми сплачуємо 4% від ВВП, що значно більше. Хтось може пояснити логіку? Ми захищаємо Європу, і це добре, з великими фінансовими витратами. А після цього з нами ще й несправедливо сваряться через торгівлю. Зміни неминучі. Стурбовані у НАТО ще й тим, що американський президент не радився з союзниками щодо зустрічі з Володимиром Путіним, яка запланована на понеділок. Деякі американські медіа припускали, що Трамп може домовитися про зняття санкцій з Росії, накладених через анексію Криму. Утім, брюссельські аналітики відкидають такий варіант. Не думаю, що президент Трамп пішов би на такий крок, адже це дійсно посилило б нестабільність і суперечило б позиції американського уряду, який кілька днів тому ще раз підтвердив, що США не визнають анексії Криму. Хоча б якось узгодити позиції з Трампом, альянс ще має шанс на саміті. Передбачене й засідання президента США та усіх лідерів НАТО з президентами України та Грузії. Генсек НАТО сьогодні наголосив, Київ та Тбілісі – це найближчі партнери альянсу. І хоча план дій для членства нашим країнам надати поки що не готові, але у майбутньому шанси є.
Те, що Чорногорія приєдналася до Альянсу, а Македонія, як можна очікувати, буде запрошена до блоку найближчим часом, означає, що двері відчинені. Рішення 2008 року про те, що одного дня Грузія приєднається до Альянсу, і зараз чинне. Очікує на згадку про визнання цього рішення з результатами саміту і Україна. Проте наразі для членства Київ має дві перешкоди – суперечка з Угорщиною через освітній закон і війна на Донбасі. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Та, мабуть, найбільше цієї зустрічі чекає Македонія. Країна сподівається на схвальне рішення щодо членства в Альянсі вже під час нинішнього саміту, заявив міністр закордонних справ країни Нікола Дімітров. Підтримку македонцям висловив і генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Мовляв, залагодження багаторічної суперечки з Грецією стосовно назви країни відкрило для Скоп'я історичну можливість вступу до НАТО. Канада планує ще протягом 3 років очолювати війська НАТО, розташовані у Латвії. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Наразі в Латвії перебувають близько 450 вояків Збройних сил Канади і контингенти з 7 країн НАТО. Багатонаціональна група військових дислокується на території Латвії з 2016 року, щоб стримувати можливу воєнну агресію з боку Росії. Українці обвалили фейсбуківський рейтинг FIFA. Після скандальної історії з хорватськими футболістами на офіційній сторінці Федерації футболу Facebook масово почали з'являтися коментарі зі словами «Слава Україні». В результаті рейтинг сторінки обвалився, а мережею поширилася детальна інструкція, як приєднатися до флешмобу. Українців обурила реакція FIFA на ролик гравців збірної Хорватії Домагоя Віди і функціонера Огнена Вукоєвича, які свою перемогу в матчі з Росією присвятили Україні. У відповідь FIFA оштрафувала Вукоєвича майже на 15 тисяч швейцарських франків, а Віду хотіла відсторонити від гри. Слава Україні! Це перемога за Динамо і за Україну. Давай, давай! Хорватія, вперед! Ну а сьогодні по обіді зі сторінки FIFA у Facebook зник рейтинг взагалі. Тепер відсутня рубрика «Відгуки» і можливість ставити оцінки. Щоправда, коментарі під своїми постами ще не закрили. Спочатку флешмобу від учора, що на менше 165 тисяч користувачів дали негативну оцінку Міжнародній федерації футболу. Таким чином, за один день Facebook рейтинг FIFA упав 5 з 5 зірок до 1. У Києві сьогодні прощалися з українським дисидентом, політиком, письменником, героєм України Левком Лук'яненком. Він був співзасновником української гельсінської групи і автором акту проголошення незалежності України. Цей документ Верховна Рада ухвалила в день народження Лук'яненка 24 серпня 91-го року. За антирадянську агітацію та пропаганду за ґратами та в радянських таборах він відсидів понад 25 років. У часи незалежності України був народним депутатом 4 скликань. До свого 90-річчя Левко Лук'яненко не дожив 1,5 місяця. Це велика трагедія, велике горе, коли українська держава і український народ втрачає таких особистостей, як Левко Григорович Лук'яненко, який всім своїм життям продемонстрував незламність духу і патріотизм українського народу. Це є прикладом не тільки для України, а взагалі для всіх людей, хто щиро вірить в свою державу, хто любить свою країну, хто намагається не просто прожити життя, а бути в цьому житті людиною, яка створює. Аудит захмарних премій менеджменту «Нафтогазу» у наступному півріччі проведе Рахункова палата. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив її голова Валерій Пацкан. Нагадаю, 28 лютого стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги «Нафтогазу» про компенсацію на суму понад 4,5 мільярди доларів за недопоставлені «Газпромом» обсяги газу для транзиту. За таку перемогу наглядова рада «Нафтогазу» вирішила нагородити керівників компанії і нарахувала їм премії в розмірі 1% від суми виграшу, а це понад 46 мільйонів доларів. І хоча від «Газпрому» Україна поки що не отримала ані цента, премію керівництво «Нафтогазу» вже встигло одержати.
80 злочинів на 10 тисяч населення. Чернівецька область лідирує в рейтингу за кількістю скоєних правопорушень. Такою невтішною статистикою сьогодні поділився з журналістами керівник місцевого управління поліції. Майже половина усіх злочинів – крадіжки, і чимало з них досі не розкриті. Співробітників райвідділків із найгіршими показниками розслідуваності керівник привселюдно присоромив. Перед камерами ті пообіцяли працювати краще. Так, от дивлюся, Новодністровський, так? Да, ну, Новодністровський, підійміться. А у вас в чому проблема? В чому проблема у вас? Чому ви погано працюєте в цьому напрямку? Або будете працювати краще, або взагалі не будете працювати. Так от дивіться, я хочу, щоб вас знали всі, от в обличчя, подивіться в камери людям. У нас є проблема. Це не ваша проблема, це проблема наша загальна. Від початку року з управління звільнили 15 поліцейських, додають у відомстві, а усі через порушення службової дисципліни. Здебільшого за прогули і керування автомобілями на підпитку. На Волині на хабарі погоріла головний лікар. Керівника комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» затримали сьогодні, коли їй передавали 6 тисяч гривень. Це був перший транш суми, яку хабарниця вимагала від підприємця за оренду приміщення. Усього хотіла 10 тисяч гривень, кажуть в прокуратурі. За ці гроші мала посприяти, щоб бізнесмен і надалі працював у медичному центрі. У Кропивницькому подорожчав проїзд у громадському транспорті. Тариф у маршрутних автобусах більше року був 4 гривні 50 копійок. Тепер же він складатиме 5 гривень. Таке рішення сьогодні ухвалив виконком Кропивницької міськради. Причини, через які перевізники просили мерію підняти плату за проїзд, традиційні – збільшення зарплат водіям і здорожчання палива. Нові тарифи набудуть чинності після того, як їх опублікують в офіційному віснику міськради. Я розумію, що да, для громадськості це буде неприємливий варіант, але ж вартість паливно-мастильних матеріалів, заробітна плата, запасні частини зростають щодня. Автомобілі, на жаль, потребують і ремонту, і догляду, і трудові колективи, і сім'ї також потрібно забезпечувати відповідною заробітною платою. Пропорційна система виборів допоможе врятувати голос кожного українця. Так вважають в радикальній партії і пропонують свій пакет тектонічних змін в українській політиці. Я хочу, щоб людей не крали голос і щоб ніхто не фальсифікував вибори і не крав у людей право вибору. Тому що потім виходять на Майдани і виносять на вила. Є два способи – еволюційний і революційний. Оце і вся ділема. Вирішення цієї ділеми не в збільшенні членів ЦВК, а у тому, щоб перевнести питання, зробити це ЦВК незалежним від влади. Питання ЦВК – це одне із камінчиків у цій мозаїці. І ми запропонували план, який дає можливість це зробити. Скасування депутатської недоторканності, закон про процедуру імпічменту президента України, зміна виборчої системи, щоб не було корупційної мажоритарки, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, які дають реальні інструменти парламентського контролю. Радикальна зміна економічної політики для того, щоб люди не бомжували, а достойно жили в своїй країні і заробляли. Потрясіння в британській політиці. Прем'єр-міністру довелося повністю перетасувати уряд через звільнення двох ключових міністрів. Серед них і голова МЗС Борис Джонсон. Чому він пішов і хто його замінить на посту? Світлана Чернецька з Лондона. Пізно ввечері Борис Джонсон залишає свою офіційну резиденцію у центрі Лондона. Він більше не міністр зовнішніх справ, тож має звільнити цей розкішний особняк для свого наступника. Колишній журналіст та письменник листа з проханням про відставку він написав у притаманному йому стилі. На двох сторінках А4 з яскравими метафорами Джонсон пояснив, що не згоден з новою стратегією уряду щодо виходу країни з ЄС. Ми рухаємося до статусу колонії ЄС, і багато хто не побачить економічних чи політичних переваг цих домовленостей. Ще більш тривожним фактом є те, що це наша початкова пропозиція, ще до того, як інша сторона зробила свою контрпропозицію. Це наче ми посилаємо наш авангард у битву з високопіднятими білими прапорами.
Екс-глава МЗС був одним із найпопулярніших і найхаризматичніших членів уряду. І запам'ятається своєю прямотою та безкомпромісністю. Джонсон – затятий прихильник Брекзиту, тож навряд чи він заляже на дно. Навпаки, зважаючи на лідерські амбіції Джонсона, Терезі Мей варто бути обачною. Борис стане серйозним суперником за місце прем'єр-міністра. За потрясіннями в уряді пильно стежить опозиційна партія лейбористів. Сподіваються, що міжусобиці серед консерваторів приведуть до перевиборів і переходу влади до лейбористів. Ми отримали кризу в уряді. Двоє топ-міністрів звільнилися. І ми досі не маємо чіткого уявлення, якими будуть наші майбутні стосунки з найближчими сусідами та визначальними партнерами. Очевидно, що цей уряд не здатний досягти оптимальної домовленості щодо Брекзиту. Уже в березні Британія має вийти з ЄС. Втім, за останні два роки перемовини з Брюсселем не надто просунулися. Їх постійно сповільнювали чвари всередині країни між прихильниками та противниками Брекзиту. Окрім Джонсона, свою посаду залишив і міністр з питань виходу з ЄС. Політики приходять та йдуть, а от проблеми, які вони створили, залишаються. Безлад, спровокований Брекзитом, є найбільшою проблемою в історії відносин Британії та ЄС. І ця проблема далека від вирішення. На жаль, ідея Брекзиту не пішла разом зі звільненими міністрами. Заміна Бориса Джонсона стала цілковитою несподіванкою. Новим міністром зовнішніх справ став Джеремі Гант. У нього жодного досвіду роботи в дипломатичних службах, і він ніколи не займався зовнішньою політикою. Останні 6 років працював міністром охорони здоров'я, і його часто критикували за незадовільну роботу медичної системи Великої Британії. Втім, Гант щиро відданий прем'єру, а це те, що для Терези Мей зараз важливіше за досвід. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Президент Туреччини Реджеп Ердоган призначив міністром фінансів свого зятя Бірата Албайрака. Раніше той очолював Міністерство енергетики і природних ресурсів. Про склад нового уряду Ердоган оголосив під час своєї інавгурації. В новому кабінеті значно поменшало міністерських портфелів з 26 до 16. Згідно зі змінами до Конституції, в Туреччині скасовано посаду прем'єр-міністра. Відтепер уряд очолюватиме президент. 70 людей загинуло в Канаді від аномальної спеки. Більшість – люди похилого віку, які не мали вдома кондиціонерів і страждали на хронічні захворювання. Протягом кількох тижнів у місті Монреаль температура повітря перевищувала 34 градуси, але за високої вологості відчувалося, як усі 40. Єдиний у місті морг переповнений, тож місцевій владі довелося звернутися по допомогу до приватного похоронного бюро. І про інші надзвичайні події у світі дивіться далі в нашому огляді. Зростає кількість жертв повеней у Японії. Уже відомо про щонайменше 156 загиблих. Десятки людей вважають зниклими безвісти. Дощі у країні не припиняються уже 4 дні. Рівень води підіймається так стрімко, що мешканці не встигають покинути свої домівки. Із наслідками стихії борються кілька тисяч рятувальників, пожежників і військових. Ці повені стали найбільш руйнівними за останні 35 років. Тим часом синоптики застерігають, що до Японії наближається потужний тайфун «Марія». Швидкість вітру у його епіцентрі може сягати 70 метрів за секунду, а хвилі очікують до 12 метрів заввишки. В індійському місті Мумбаї потужні зливи паралізували рух транспорту і утворили багатокілометрові затори. Через сильні повені влада оголосила тимчасові канікули в школах та університетах, а місцевим жителям порадили не залишати свої помешкання без особливих потреб. Метеорологічна служба попередила, така погода протримається ще протягом наступних кількох днів. У Таїланді всі 12 підлітків, учасників дитячої футбольної команди та їхній тренер, евакуйовані рятувальниками з затопленої печери, де вони перебували протягом кількох тижнів. Врятованих на місці оглянули медики і наголосили, діти щонайменше тиждень проведуть на карантині, оскільки аналіз крові показав наявність інфекційних захворювань. До порятунку дитячої футбольної команди долучився Ілон Маск. Він розробив спеціальну міні-субмарину, але рятувальники відмовилися від її використання.
Американський актор Джордж Клуні потрапив у аварію на острові Сардинія. Клуні підрізала автівка, коли Джордж рухався на своєму мотоциклі. За словами поліції, винуватцем ДТП є водій автомобіля, який зробив різкий маневр на дорозі. Актора доправили у лікарню із забоями. Медики наголосили, що його життю нічого не загрожує. Джордж Клуні прилетів на Сардинію для зйомок серіалу «Catch-22» за мотивами одноіменного роману Джозефа Геллера. Уголене мистецтво. Американський фотограф Спенсер Тунік знову влаштував відверту фотосесію. Цього разу в Австралії. Заради неї роздяглися майже 500 добровольців. Люди позували у напівпрозорих червоних накидках за температури 7 градусів просто на бетонному даху супермаркета. Спенсер Тунік відомий своїми масовими нюдовими світлинами. Він приїхав до Мельбурна на місцевий фестиваль мистецтва. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам приємного вечора і прощаюся до завтра. На все добре.